Дюк. Дякую. Пиздюк, мій бро. Good morning, good morning. Привіт, привіт, привіт з Ніколаєва, привіт, Миколаїв. Привіт, привіт. Все? Беси закінчились? Привіт, ти що, всю ніч стрімила? Ну, періодично заходила, виходила, заходила, виходила, а так взагалі, типа, да. Пиздюк і Серік. Забираємо у нас Серіка в друзі. Забираємо, класний чувак. Дарує подарунки, скриньки. Привіт з Кривого Рогу. Привіт з Кривого Рогу. Привіт Кривому Рогу, точніше, я хотіла сказати. Що я хотіла? Я хотіла... Не забула. Ігор Хайп. Привіт. Як діла у тебе? Та нормально. В порядку. Добре. Непогано. Валя, я питала тебе, як ти там? Чи тобі краще, чи ні? А у вас як справа? Пишіть мені краще. То, що у мене, то таке. А у вас як? Нос чешеться. Відзеркалити відео. Що я зробила? Я нічого не зрозуміла. Пиздюк. Дякую. А, я хотіла подарунки змінити. Я хотіла поставити. Я хотіла поставити сердешка оці класні. Оці класні сердешка. Отак. Я хотіла поставити. Шоу, бейбі. Думаю, кофійка пити попить. Яку каву любиш пити? Нарик. Дякую. Наверное, большая часть бота, а то количество людей пишут единицы. Поблокували уже багато дівчат. Кого? То не пишуть оці беси, оцих бесів. Нападіння беса оцих. Поблокували уже, і все, і чат стух. А вони не пишуть. Вони люблять дивитися і мовчати. І все. Район який. Ну що це таке? Привіт, як справи? Як ти себе почуваєш спочатку? А не район який. Нарік, дякую. А, понятно. Десь я тебе бачив. Де? Боюсь спитати уже, якщо чесно, де. Тому що мені пишуть багато чого. І зазвичай, коли так пишуть, то зазвичай якусь херню потім наступне пишуть. Може, в ефірах. А где ты живешь? Я живу в Одессе зараз. Багато пишуть мені на тій мові, на якій я не розумію.
Привіт. Привіт з Харкова, привіт. І вам теж привіт. А де? На Молдаванці. Так, да, біля автовокзалу недалеко. Скільки? 15 хвилин. А чим думаєш зайнятися сьогодні? Через годину я буду збиратися, щоб повезти свою кицьку до ветеринара, до офтальмолога. А потім спати буду. I go to sleep. Что, блядь, не так? Сейчас я покажу. Привет, Одеса. Привет, Одесі. Усё. Кошатину раз. Оцю кошатину. Оцю косятину. Оцю. Мы поведем до лікаря. А оту кошатину залишим дома. Истём.